Вчора у Чернігові в обласному художньому музеї імені Галагана відкрили виставку художника Тараса Степанушка «І мертвим, і живим, і ненародженим». Експозиція присвячена учасникам антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Всього на виставці представлено 18 портретів живих та загиблих воїнів, виконаних у техніці каліграма. Виставка відкривається напередодні 21 числа, напередодні Дня Гідності і Свободи. І цією виставкою маємо на меті вшанувати власне героїв. На виставці представлено 18 творів. Це чернігівський художник Тарас Степанушко. Роботи являють собою синтез поп-арту і каліграми. Тобто самі зображення створені за допомогою експериментів зі шрифтами, своєрідним розташуванням речень, слів. І споглядаючи власне портрети героїв, ми можемо прочитати коротку їх біографію. Я лежав і слухав інтерв'ю Дмитра Корчинського. Дуже суперечлива, в принципі, особистість, так, але він сказав цікаву річ, що в східних країнах сім'я шахіда і сім'я воїна, вона дуже почитаєма. На бігбордах зображують. І він сказав, що а що ми знаємо про героїв, про наших воїнів, у нас триває війна. І в саме цей момент я подумав, я вмію малювати поп-арт, і це треба якось поєднати з біографіями. І от ця ідея народилась. Ідея каліграми не нова, вона 100 років тому з'явилася у французьких поетів, якщо я не помиляюсь. От, ну, я вирішив для себе її якось відродити. Мені з військово-історичного музею пан Геннадій Мудрицький надав базу з загиблих хлопців. Є дуже багато знайомих, які воювали. Ну і я дивився з точки зору, наскільки буде це привабливо з мистецької точки зору. Ну, тобто, щоб і поєднання інформації, і те, як це буде виглядати. От. Ну, в принципі, я не фільтрую, тобто це якийсь звитяжний воїн чи просто звичайний солдат. Мене дуже вразили ці картини, саме техніка виконання, та мені приємно, що в нашому місті є такі талановиті люди. Зблизька, ну, видно всі букви, воно так, наче розмито так трішки. А якщо здалеку, то наче в очі дивиться. Тут є навіть людина з сусіднього села, я його знав. І тому для мене ця тема є близька. Він помер. Він був першою людиною з Менського району, яка поклала життя в АТО. Виставку Тараса Степанушка експонують втретє. Її вже презентували в обласному молодіжному центрі та Верховній Раді України. В обласному художньому музеї виставка триватиме до кінця місяця.